втратити все, там, починаючи від свого життя, закінчуючи життям рідних твоїх, близьких, ти якби гуртуєшся навколо цієї ідеї і здобуваєш там, державу для інших. Це для мене героїзм. Да. Загалом в світі, напевно, що в цілому світі, не тільки в Україні вважається, що морська піхота – це еліта Збройних сил. Не погоджуюся з твоїм твердженням початковим, що я герой. Я можу сказати, що, напевно, що відносно так, що таке морська піхота – це еліта. Я дуже горджуся, що я мав можливість служити там. Я не можу сказати, чи достатньо включена держава, бо, в принципі, якби не потребував від неї такої допомоги. Я би прийняв закон про право володіння вогнепальною зброєю. Друзі, всім привіт! 23 травня ми відзначали дві дуже важливі дати. День морської піхоти і День героїв. І сьогодні разом з нами Роман Борщ. Привіт, Ромко! Привіт! Морський піхотинець, і це така моя особиста думка, герой, який пішов, підписав контракт. І сьогодні ми поспілкуємося з Романом про морську піхоту, поспілкуємося про героїв, хто ці люди, чи вони є, і де вони є, де їх шукати. І насправді я би хотів тебе привітати з цими двома дуже важливими датами, тому що мені здається, що для України сьогодні дуже важливо, звісно, розвиватися на різних фронтах, і всередині, і назовні, але ті, хто готові боронити нашу країну, і ті, хто готові тим більше підписуючи контракт, ідучи на 3 роки, щонайменше 3 роки, так як зробив ти, це дуже круто. Роман, будучи пластуном, розвиваючи молодь, будучи парламентським кореспондентом, залишив все і пішов на 3 роки на східні терени нашої країни і служив в морській піхоті. Дуже дякую ще раз за час і за те, що сьогодні з нами. Дякую, мені також приємно побувати нарешті на твоєму каналі, який я люблю, дивлюся, і от я тут. Якби, і підписаний? Дуже, і підписаний. І підписаний. І навіть натиснув на дзвіночок, що треба всім також зробити. Дякую. Це та хвилинка реклама. От в мене таке питання до тебе перше. Взагалі, от День героїв, всі згадують дуже різних героїв. Хтось згадує там, Київську Русь, хтось Козаччину, хтось ближче до нас роки там, 20-го століття, хтось, звісно, російсько-українську війну. От хто ці люди для тебе? Хто, на твою думку, справжні герої України? І от ти формувався, твоя свідомість формувалася, от на яких героях з нашої історії? Ну, насамперед я хочу сказати, що герой для мене таке досить з одного боку є, певно, ефемерне поняття, або навіть не те, що ефемерне, а якесь таке, яке має для свого позначення дуже багато якихось змінних, так? Але я для себе виділяю насамперед кілька речей. Це ті, які для мене особисто є такими лініями, які є важливо і, напевно, що з якогось боку важко переступити. Тобто я, наприклад, не погоджуюся з твоїм твердженням початковим, що я герой. Я себе, наприклад, таким не вважаю. Я вважаю героями тих людей, які... Я для себе виділив там кілька таких моментів. Перше – це ті, хто пожертвували якимось, свідомо пожертвували своїми якимись благами і найвищими цінностями, такими як життя, свобода, для того, щоб подарувати ті цінності іншим. Тобто я бачу тих людей, які поклали, можливо, якісь свої, пожертвували своїми якимись благами для того, щоб вибороти їх для інших. Тобто це, як ти вже вірно зазначав, є і ті, хто насамперед боронив країну, бо і найвища цінність – це є свобода і життя, то ті, хто жертвував своєю свободою, можливо, і своїм життям для того, щоб інші мали ці цінності. І, звісно, що це насамперед можна говорити про те, що це є воїни. Так? Тобто ті, які десь за українську державу воювали, ті, які працювали для того, покладали своє життя, щоб ми мали нашу незалежну державу. От якщо персоніфікувати, я знаю, це завжди важко, коли просять, скажи моральних авторитетів, скажи герої. Тартак взагалі співає, там, я не хочу бути героєм України. От якщо персоніфікувати, хто ці люди? От, ну, твоє враження, твої відчуття, от твої герої. Я скажу про тих героїв, на яких я зростав. Це було дуже, насправді вони дуже банальні були. Це був Бандера і Шухевич, якби це справді банально не було. Це ще там був якийсь рік 2003 чи 2004, тоді, коли Тарас Чубай разом з гуртом «Скрябін, плач Єремії» випустили альбом «Наші партизани», де співали патріотичні старі упівські пісні січовиків на сучасний лад.
нас тоді був якби комп'ютер, тато привіз той альбом додому, і воно так грало на повторі, і вже пізніше, коли ти там стаєш старшим, ти якось десь чуєш прізвище Бандери чи Шухевича, якось воно так зіставляється, і ти вже починаєш десь задумуватися глибше, якби в це вникати. І в цьому мені і Пласт допоміг, який я приєднався до якого в 15 років, маючи 15 років, вже в більш такому свідомому віці, і тоді вже там глибше вивчаючи якісь ті персони, я собі мав змогу вибудувати якийсь свій там світогляд. Так? Тобто для мене насправді оці герої, на яких я зростав, які там пісні, про які слухав, це справді був Бандера і Шухевич, які би це не були там, можливо, зараз там персони також з багатьма змінними, але для мене це все одно, якби, можливо, ще десь того дитячого віку залишаються там якісь певні моральні авторитети і приклади для наслідування. Коли в часи там червоного терору, коли в часи світових воєн люди десь залишалися при своєму. І оце насправді найвищий героїзм, коли ти жертвуєш і, в принципі, можеш втратити все, там, починаючи від свого життя, закінчуючи життям рідних твоїх, близьких. Ти якби гуртуєшся навколо цієї ідеї і здобуваєш там державу для інших. Це для дуже, мене героїзм. Да. Це дуже круто, що є таке середовище. Ми разом з Романом Пластуном, і, власне, познайомились так. Ми в Пласті. Пласті так, так. Ми разом організували військово-патріотичні табори, вишколи в Пласті. І це, насправді, дуже класно, коли є такі середовища, в яких ти зростаєш, і які говорять про щось важливе і про важливих. Так. І те, що ми співаємо пісень, а потім десь на підсвідомості закладається важливість їхніх вчинків. Бо так собі згадати зараз. От коли більш навіть умови можуть бути, не знаю, комфортними, чи зручними, чи сучасними, засоби зв'язку, техніки. А колись це були партизанщина, Криївки, і ці всі люди боролись за незалежність, боролись з тими, хто мріяли, щоб ми ніколи не були незалежні, і щоб ніколи такої держави, як Україна, не було. Вони все одно йшли до кінця, вони навіть не знали, де що відбувається, так, в них не було можливості там смс-ку скинути. У нас тут успіх, ми насуваємося, і в таких умовах невизначеності, у Півці, в тому числі, так. Боролись, це дуже-дуже-дуже класно. Пам'ятати важливо про такі часи. А от про морську піхоту скажи, ти морський піхотинець. Так. І от в Україні звично казати, що у нас є військова еліта, і серед еліти називають морську піхоту. От чому це вважається елітним військом, і взагалі як потрапити? Можливо, якусь свою поділись своєю історією якоїсь морської піхоти? Ну, загалом в світі, напевно, що в цілому світі, не тільки в Україні вважається, що морська піхота – це еліта Збройних сил. Це хоч його і відносять до флоту, так? Тобто до командування флоту, але в всіх фактично країнах морська піхота має своє окреме командування, свої окремі традиції, окремі завдання. Це рахується як спецвійська, ті, які можуть виконувати завдання, тобто називають їх воїни трьох стихій, тобто повітря, вода і земля. Тобто вони і стрибають з парашутів, десантуються з води. І також ведуть якісь бойові дії на землі. В Україні це насправді також можна, напевно, що вважати елітою. Я, коли вирішив іти у військо, в мене було там кілька варіантів. Обираючи серед них, я вибрав саме морську піхоту через те, що навіть, напевно, з якогось там, дивлячись якісь фільми, не знаю, більше про американську морську піхоту, так, тобто складається все одно якийсь такий стереотип про те, що це справді такі, напевно, що найкращі, найбільш спроможні війська. В Україні, напевно, що це також так. Я якось не мав змоги порівняти, не служив або не сильно там, можливо, співпрацював якби з іншими родами військ, але говорячи про свій підрозділ, можу сказати, що це справді так. Це постійна підготовка, це постійні якісь вдосконалення себе як професіонала, як військового, потрапити туди. Ну, напевно, що з одного боку легко, з іншого – ні. Це, знову ж таки, залежить від підрозділу. Там, говорячи про наш 503-й батальйон морської піхоти, де я проходив службу, у нас командир батальйону ставив досить такі більш жорсткі рамки для відбору. Там для того, щоб ти отримав рекомендацію командира, тільки для того, щоб ти отримав оцей, називається в народі, відношення, тобто з яким ти підеш уже в військомат, то тобі треба було ще всередині батальйону скласти, там, починаючи з психологічних тестів і закінчуючи там тестами фізичну підготовку. От вони такі досить, я б не сказав, що там захмарно якісь важкі, але все одно треба мати хорошу фізичну форму. Тобто вже на цьому етапі відсіюються люди.
Потім це треба також складати там певні якісь тести, коли ти йдеш в навчальний центр. Ну і таким чином ти потрапляєш туди. І загалом, напевно, що вже не те, щоб найважче, а найважливіше – це вже підготовка всередині підрозділу. Морська піхота багато вчиться, бере участь в багатьох навчаннях. Це там той самий іспит на право носіння берета морського піхотинця, коли там легендарний. Так, такий. Так, коли ти там 7 кілометрів, це смуга перешкод. От коли треба вибороти право на носіння голосницького берета, так, тобто це все, напевно, ну і підготовка, і насамперед, напевно, що традиції, вони формують оце так звану, напевно, елітарність і оцей образ морського піхотинця як елітного воїна. Ну, зі свого досвіду, можливо, локального там, я можу сказати, що, напевно, що відносно так, що таке морська піхота – це еліта, я дуже горджуся, що я мав можливість служити там. От, тому так. От, з свого погляду, ти був там, та? Ти був і в зоні ООС, так? І 3 роки ти був контрактником Збройних сил України. От зараз у нас далі загострення чергові, і, я думаю, вони будуть тривати, поки ми не переможемо війні з Російською Федерацією. І як ти оцінюєш от ризик загрози зі сторони РФ кожен раз, коли скупчуються війська? І як ти вважаєш, що готова Україна сьогодні, українське військо зразка 2021 року, реально дати відсіч і по озброєнню, і по навичках? І от на що би ти рекомендував звернути, наприклад, державі, там, не знаю, державним владним структурам чи конкретним персоналіям, чи командуванню військовому увагу на от якісь, можливо, слабкі місця? Ну, чи, напевно, це некоректно буде сказати, так, на слабкі місця, але взагалі як ти оцінюєш от готовність дати відсіч? Ну, знову ж таки, я, тобто все, що я кажу, це якби моя суб'єктивна думка, і тільки я виходжу з того досвіду, який я мав. Так? Тобто те, що я бачив в своєму батальйоні, коли я прийшов туди і саме в зоні ООС я мав можливість бути в 2018 році, починаючи з травня місяця, якраз коли ООС почалося там відносно недавно. Я можу сказати, що забезпечення є цілком на пристойному рівні. Тобто, коли я туди прибув, я отримав все, що мені потрібно для того, щоб виконувати завдання. Казати, чи ми є спроможні, ну, я думаю, що так. Я думаю, що Україна цілком спроможна дати відсіч там, в разі якоїсь більш, там, не знаю, в разі якоїсь ескалації чи більш масштабнішої агресії. Але я, ну, я не можу сказати, я не знаю. Тобто, це, напевно, що потрібно питати десь вище військове керівництво про якісь деталі. Ну, мені здається, що ми можемо це зробити. На що би я радив звернути увагу військовому керівництву, не знаю. Я би радив звернути увагу насамперед на нормативку, напевно, що ту саму. Ти маєш на увазі законодавчі акти? Законодавчі акти, накази міністерств, накази начальника Генерального штабу. Я от останні 2 роки служби я служив в штабі, тобто в органі кадрів, так званій групи персоналу. От, і той документообіг, який там є, це просто жах. Якби була можливість порівняти з тим, як, наприклад, це робиться в Грузії, де ми були на навчанні, ну, напевно, що щось треба міняти, якби, і тому що там, порівнюючи навіть об'єм тих документів, які були в кінці 18-го року, коли я прийшов туди, і коли я вже звільнявся, це, ну, постійне зростання, щороку. То там дуже-дуже велике навантаження саме на офіцерів, наприклад, які би, в принципі, мали б займатися там, чимось корисним. Чимось корисним, так. Вони займаються тим, щоб там десь відписати якусь телеграму. Напевно, що це треба якимось чином там уніфікувати якби, цей момент, спростити, якось його спростити більше. Я якби, не знаю, якщо це десь буде робитися, я якби, готовий навіть долучатися, десь, не знаю, допомагати з боку, як громадянин мені. Ну, тобто я там не тільки готовий говорити про це, якби, ну, якби готовий якби, долучатися, але знову ж таки, маючи досвід спілкування там, з нашими вищими чинами армійськими, це так не працює. В армії все робиться через наказ, через телеграму і через як прочуханку, якщо бути коректним. І тому це має бути якби, така воля вищого військового керівництва на це, а не рух знизу. Це я можу там з певненістю відсотків 90 сказати.
Тому... Ну так, в нас образ дуже часто Збройних сил – це там якісь забюрократизованість, такі речі. От, а будучи безпосередньо там в, на території ОС, може, в тебе були якісь такі, я не знаю, може, очікування, ти підписував контракт, так? От ти собі мав якусь свою картинку, як це все буде виглядати, служба, тобто безпосередньо твоя військова діяльність, і 3 роки минуло. От, може, в тебе є якісь такі твої внутрішні інсайти, я не знаю, внутрішні якісь такі думки, що ти прийшов до якихось певних висновків, і як оце от очікування там і реальність? Та дивися, тут якби дуже насправді позитивна в мене історія через те, що в мене оці якби планки очікування реальність, в мене реальність набагато перевищила позитивний бік мої очікування. Тобто я ще був тоді, коли був в бойовому підрозділі, тоді, коли у нас не було цих політик перемир'я, і я можу якби цілком з певністю сказати, що ми могли відкривати вогонь і давати відсіч тоді, коли це потрібно, і в тому обсязі, в якому якби це потрібно. Так? Тобто було і озброєння, була можливість, була воля керівництва якби це робити. От і тим, чим я справді горджуся, я якби це завжди кажу, що за ті півроку перебування там не було жодного разу, коли при там якійсь зіткненні з ворогом, це, напевно, не можна назвати зіткнення, при тих перестрілках, то завжди останній постріл робили ми. Тобто не було такого, щоб сепари завершили оце, цю перестрілку, цю стрілянину. От, тоді, коли вже змінилося керівництво, і коли вже другий раз... Керівництво держави? І держави, так. І держави, головнокомандувач. Так, і держави, головнокомандувач. Тобто я вже тоді якби був в штабі і вже виконував завдання в ОС там, на посаді штабній. От, тому я не можу якби говорити там з перших вуст, як це все відбувалося, але ну, ті перевірки, які приїжджали, там десятки полковників, які сиділи і дивилися, щоб часом українські військові дарма не відкрили вогонь і не спровокували там ту сторону якби росіян, сепаратистів на вогонь. Тобто це я знаю, це я бачив. Тобто що вони приїжджали і що я можу дуже з досвіду сказати. Не знаю, чи це пов'язано зі зміною там якогось військового керівництва, але коли у нас з'явився новий начальник там, генерального штабу, головнокомандувач, то якби кількість перевірок побільшала, ну, тобто перевірки, і ну, це якби також, можна сказати, деструктив свій вносило. От, тому якось так. Тому, здається, що в плані якогось розвитку, напевно, що далеко, ну, в деяких моментах воно навпаки там відкатується з цим самим документообігом. От, але от люди, їхня така бойовий дух і внутрішнє ну, відчуття. От, знаєш, ти відчуваєш зараз ті хлопці і дівчата, які там є? Знаєш, я просто є там от в моєму підрозділі є ж люди, які навіть після тих всіх там законів, указів і наказів стосовно відведення, стосовно припинення вогню, тобто люди все одно приходили служити в батальйон. Не знаю, з яких мотивів, напевно, що з різних, але все одно факт залишається фактом, що люди готові стояти, боронити. Тобто сам факт, що ти стоїш там і тим самим не пускаєш когось ближче на нашу територію, це вже якби багато чого значить. От тому я думаю, що незалежно від того, які будуть там якимось чином, я б не знаю, як коректніше сказати, які будуть там, виходити якісь нові накази, нові якісь, з якими новими реаліями військові зіткнуться, вони будуть готові це зробити. І ті, хто зараз якби, є в цивільному житті, я також більш ніж впевнений, що в разі потреби якби, підуть і будуть робити те, що мають. Тобто підуть десь там, мобілізуються самі. От. Тому... Це супер важливо розуміти, тому що я теж стараюся там час від часу бути на східних наших теренах, та, спілкуюся і з Вифлеємським вогнем ми приїжджаємо завжди з пластунами, і не тільки, впродовж року дивимося, спілкуємося, щоб відчувати цю реальність. І потім, там, навіть приймаючи якісь рішення в Раді, чи спілкуючися з виконавчими гілками, то намагаємося їх постійно зводити до реальності. І от коли були накази там, про доплати за те, що не стріляєш, наприклад, у відповідь і так далі, на щастя, я так розумію, що всі, хто вмотивовані, всі, хто готові, це не впливає так сильно на... Звичайно, що не впливає. Це така досить, ну, це можна там окремо дуже багато говорити про якби цю норму, яка
там же ж не тільки за збереження, за припинення вогню, якби доплачували це, там ще все, що стосується адміністративних правопорушень, п'янок і тому подібне. Там дуже цікава система зняття коштів. Ну, тобто вона така досить, на мою думку, є корупційна відносно в своєму результаті. Ну, але тут, як ви кажете, це вже просто тема для окремої розмови. Бачив, як ти повернувся активно в життя суспільне. Знов пластуєш, організовуєш вишколи для дітей, почав працювати, та знов, наскільки мені відомо, десь в журналістиці, але розкажи про це детальніше. Чим ти займаєшся після контракту і як ти оцінюєш взагалі, наскільки легко адаптуватися воїнам після служби, після військових дій? От ми знаходимося тут в Ветеран Хаб, і це дуже класно, що є такі простори, які збирають докупи середовище, створюють можливості, комунікують можливості для екс-військових чи воїнів, які зробили паузу в своїй службі. От розкажи, чим ти займаєшся, як ти от оцінюєш, наскільки держава включена в цей процес, достатньо чи ні? Я не можу сказати, чи достатньо включена держава, бо в принципі якби не потребував від неї такої допомоги. Так мені пощастило, що повернувшись додому, якби повернувся одразу там до дружини, так, в коло друзів, де в принципі це якби там досить важливий фактор для повернення в цивільне життя. Я зараз до війни, власне, до того, коли я пішов на службу, я працював журналістом, зараз повернувся десь також в той самий сектор, так, тобто тільки зараз не з журналістом, а з журналістами-комунікаційником працюю. От, що стосується пласту, після своєї трирічної перерви уже повертаюся. Зараз планую долучитися до організації такого вишколу, тренінгів для пластунів з тактичної медицини. Це я цим займався ще до війни також. Це якби така важлива досить річ, як на мене. До речі, ми залишимо внизу в описі під цим відео та посилання на тактичну медицину, на матеріали, тому що я знаю, що і ти, Ромко, і багато наших пластунів вже займалися і в організаціях, і окремими проектами. Це насправді дуже корисна інформація, мені здається, і для цивільних також. Так, звичайно, це те, що може знадобитися загалом там в будь-якому в цивільному житті чи в якихось умовах бойових дій. Ну і загалом планую долучатися десь, можливо, до організації якихось таборів, взагалі там чим зможу бути корисним. Тим, якби, тим і буду. Що зараз послання на тебе залишимо, може бути корисно. Так, пишіть, дзвоніть. Пишіть, дзвоніть. Та, от. І на сам кінець, майже на сам кінець, от таке питання, якби ти зараз був народним депутатом і міг би ініціювати чи прийняти один законопроект. Будь-яка тема, екологія, військова справа, економіка, немає різниці. Яка би це була ініціатива, який би це був закон? Я би прийняв закон про право володіння вогнепальною зброєю. І зрозуміло, тоді би, можливо, вніс. Це, знову ж таки, зараз можуть мені в коментарях написати. Я якби достатньо, якби, можливо, не... Ну, тобто я би комплексно вивчив питання Кримінального кодексу, яке стосується самозахисту. Я би вивчив комплексно питання, яке стосується права володіння і обігу зброї. І зробив би так, щоб кожен вільний українець мав змогу захистити себе і свій дім, і не боятися, що після цього акту захисту він потрапить у в'язницю. Дякую. Це дуже, насправді, я дуже згідний. І якщо в коментарях прийдуть і проти тебе, і проти мене ці ідеї, насправді це велике питання, як це зробити, щоб це не було зловживань. Але я згідний, що вільні люди в вільній країні мають право на самозахист. І це суперважлива зміна, яку, сподіваюся, ми приймемо ще цим скликанням парламенту. Дуже тобі дякую за таку розмову. Дякую. Дякую за твою службу. Ще раз з Днем Героїв, ще раз з Днем Морської Піхоти. І ти зараз маєш можливість закінчити з того, що почав. Так, підписуйтесь на канал Романа Лозинського, ставте вподобання, пишіть коментарі, обов'язково натискайте на дзвіночок для того, щоб не пропустити його нові круті відео. Я його дивлюся і закликаю всіх підписатися. Подивіться, там багато, вниз прогортайте, після цього відео там багато цікавого. Я для себе особисто також знайшов. Там особливо про те, як працює податкова система, просто бомба. Прогортайте, подивіться. Дякую. Тебе тепер будуть запрошувати, мені здається, всі, хто дивляться нас і мають якісь свої блоги, кажуть, давайте нам Романа, він зробить нам круту рекламу. Дякую. І пишіть в коментарях, якщо вас цікавить, що стосується морської піхоти.
Я буду відповідати, так, я почитаю, буду відповідати. Ми прийдемо в коментарі і будемо відповідати. Дякую всім. Роман сказав, що треба зробити. Сподіваємося, що було цікаво, корисно. Напишіть про це теж в коментарях. І до нових зустрічей. Па-па! Па-па!